Безкомпромісна боротьба та яскраві емоції. У Івано-Франківську відбувся кубок паркової алеї з волейболу. Спортивні змагання франківцям організували представники команди «За майбутнє» та громадська організація спільними зусиллями. В здоровому тілі здоровий дух. Всім відомо, що здоров'я – це найцінніше багатство людини. Оскільки тільки здорова людина може почувати себе сильною, енергійною, життєрадісною. Саме тому вважаю, що розвиток спорту, фізичної культури в Україні і, зокрема, Івано-Франківській області повинен розвиватися, і влада повинна привертати якомога більше уваги для цього питання. Це як ніколи є актуально саме сьогодні, коли у нас є велике захворювання з коронавірусом, заняття фізичною культурою та спортом підвищують імунітет, згартовують людей. Тому вважаю, що справді проводити такі турніри необхідно. Постійні волейбольні баталії вже стали традицією для мешканців житлового масиву «Паркова алея». А тому такі спортивні змагання – це чудова нагода з'ясувати, хто кращий. Загалом у Кубку паркової алеї з волейболу взяли участь 6 команд, дві з яких з мікрорайонів Пасічна і Каскад. Волейбол граємо вже років зо два щонеділі, а цього року вже частіше. Навіть, виходить, 2-3 рази серед тижня, в 7-й годині вечора, так собі домовились, з жителями збираємося, граємо. Краще вмерти біжучи, ніж жити гниючи. Я послідовник цієї теорії. Не можу всидіти на одному місці. Десь велосипед, гори, волейбол, ріка. Якийсь стимул пограти, вибороти якісь призи, медалі, кубки, якийсь такий спортивний інтерес, така жага до спорту. Час для спорту, ну, принаймні, завжди має виділитись хоча б 2-3 рази на тиждень, щоб, ну, тримати себе у формі, бути якимось спортивним, більш-менш людиною. Уболівати за своїх та команди суперників прийшли і мешканці житлового масиву «Паркова алея». Прийшло підтримати всіх учасників, які грають із «Паркової алеї», також «Пасічна», «Каскад». Бажаємо успіху, перемоги, натхнення. Організатори переконані, спортивний турнір стане традиційним. А переможцями першого кубку паркової алеї з волейболу стала команда, яка представляла мікрорайон «Каскад».